Різдво можна святкувати по-різному. В Ужгородському скансені запропонували відчути на смак не лише солодощі, а й ремесла. Роман Мурник навчає всіх охочих тонкощів ковальського мистецтва. Виготовляє різдвяні ложки. Ложки для бринзи, яка змішується з медом. Але про все за порядком. Весь процес починається із невеликого кусочка металу. Ми його деформуємо і робимо з нього ручку для ложечки. Заготовки в нас ложечок вже відчеканені на півсферу. Ну, то, щоб хоп-хоп. Що зараз в цей конкретний момент вже готове, що будете робити далі? Конкретний момент покажу, як що таке метал, як відковується ручка і якби весь процес. А в школі Закарпатського музею народної архітектури і побуту – школа, а радше – майстер-клас із виготовлення шкіряних виробів. Зараз я вимірюю, розмічаю і вирізаю заготовку для футляра для свого інструменту. Скільки часу потрібно, щоб виготовити якийсь повноцінний такий виріб зі шкіри? В залежності який взуття, от, наприклад, в залежності від складності, від дня, можна до 3 днів робити одну пару. А футляр за скільки можна зробити? Думаю, за півгодини, за 20 хвилин. Від смаколиків розбігаються очі. Ужгородці зізнаються, вихідний вдався. Ми прийшли сюди з сім'єю побачити, як на Закарпатті святкують Різдво традиційно. І цікаво було побачити оце поєднання наших кулінарного різноманіття і місцевих ремесел. Із місцевих ремесел що вам найбільше сподобалось? Ну, поки що ми бачили тільки ковальство. Звичайно, вдався. Ми знали, тому що ми приймали участь у цьому проєкті «Україна-Норвегія», тому ми знали наперед і тому ми спеціально сюди прийшли. І що вам найбільше сподобалось тут? Ну, все сподобалося. Дегустація пряників, дегустація сиру, дегустація меду. Тобі що сподобалось сьогодні тут? Все. Пробував мед. Мед смачний? Сподобався тобі? Да. А що ти тут робив сьогодні? Розкажи. Нічого. А що ти пробував? Що пробував? Що було найсмачніше? Картошка. Салом від діді Толі. А ковальство сподобалось дивитись? Да. А не пробував сам? Нет. Боїшся? А як ти пробувала? Ми ще минулого року пробували, ми сюди часто приходимо. Ким будеш в майбутньому, ковалем? Я ще не знаю. Посипається справжньою хуською бринзою. І саме час дегустації меду з хуською бринзою зі щойно скованих різдвяних ложок. Рома, смакує? Пробуй. Твої ложки смачно. І від справжнього сировара. Смачно. Мені подобається.